Київська філармонія запрошує на концерт Павла Гунька. Артист представить нову програму українських мистецьких пісень, де кожна з них – драматична сцена, опера, мініатюри. Тема концерту – муза. Поет, втративши своє натхнення, рушає у його пошуки. 27 пісень, 27 оперних сцен, мініатюри чекатимуть на вас 23 червня. Супроводжуватиме концерт піаніст Родерик Барант. Початок – 18:00.